Щомісяця змушені вимагати зароблене гірники Кіровоградщини. На трьох шахтах області знову місячна заборгованість. Наразі працівники Інгульської шахти мітингують у селі Бережинка Кропивницького району. Заблокували дорогу в напрямку на Кривий Ріг. Ходять по пішохідному переходу і не пропускають автомобілі. Окрім близько 100 робітників Смолінської шахти, другу добу перекривають трасу державного значення – Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Вночі розгорнули польову кухню. Рух блокуватимуть, поки з ними не розрахуються. Нагадаю, шахтарям заборгували 84 мільйони гривень. Обчокайовцю, це ж не пущати з Польщі додому, брат. Ні, ми будемо пускати, ну щось попозже понісити машину. Значить, за період цих двох років ні разу вчасно не отримував аванс, заробітну платню. Зараз знаходжусь на лікарняному і, скажімо так, вимушений підтримувати моїх колег по роботі, а не лікуватися, знаходитись з ними тут, тому що обіцяні кошти до сих пір не надійшли нам. Тому ще одна вимога колективу і Інгульської шахти, і Новокостянтинівської шахти, і НК шахти, та, я думаю, інші колеги підтримують, це повністю зміна керівництва ДП «СхідГЗК». Щоб більше не знущалися над робітниками, щоб працювали. Там надхмарні зарплати, але результату поки що не видно. Всі рахунки ДП «СхідГЗК», вони є замороженими на сьогоднішній день, чому і не можуть виплатити ні копійки робітникам. Так от поки що виходить, я скажу, що дуже велика заборгованість. І працюємо дуже тяжко, нема ні обладнання, ні справної дизельної техніки. Надзвичайний і повноважний посол Словацької Республіки в Україні Марек Шафін відвідав Олександрію. Тут презентував виставку словацьких художників «Мелодії весни». Експозиція налічує майже 70 творів, 18 авторів різних направлень та ідей. Усі вони є членами мистецького об'єднання «Артем» із Братислави. Керівник – Любослав Мозу. У рамках візиту посол зустрівся з керівником міста, також відвідав Олександрійський театр та музейний центр імені Худякової. Побував на підприємстві «Агровіста», обидві сторони висловили сподівання на майбутню співпрацю. Переконаний, що такі дипломатичні зустрічі, дипломатичні зв'язки будуть сприяти тому, щоб власне ми швидше розкривали свій потенціал і щоб ми навчалися чужому досвіду, щоб ми брали для розвитку свого міста, своєї країни найкраще, що є в світі, що є в Європі. Надію, що ця виставка поможе спропагувати, або, як сказати, поможе Олександрії стати відомою Словакії, а Словакії поможе стати відомою Олександрії і тут в вашій області. Чим більше українців познайомиться з нашою культурою і з тим, щоб ви зрозуміли, наскільки ми близькі як народ і наскільки ми близькі в культурній сфері. 6 центрів масової вакцинації від коронавірусу запрацюють цими вихідними на Кіровоградщині. 10 та 11 липня з 9 ранку прийматимуть пацієнтів у Світловодську, Знам'янці, Олександрії та Голованівську. Центри розгорнули у приміщеннях палаців культури. У селищі Петрове щепливатимуть лише у суботу з 10 по 13 годину. А от у Кропивницькому центр вакцинації працює щодня у приміщенні 6 школи. Імунізацію проводять вакциною «Коронавак». При собі необхідно мати паспорт. Поліцейську станцію офіцера громади відкрили у мікрорайоні селище Нове у Кропивницькому. Привітати громаду приїхали представники влади. Очільник міста Андрій Райкович наголосив, що це черговий крок у рамках меморандуму приєднання селища до обласного центру. Надзвичайно важливо, на наш погляд, мати тут опорний пункт і мати гарні умови для того, щоб громада могла безпосередньо звертатися і отримувати підтримку і допомогу. Неабияк радіють відкриттю станції жителі Нового. Познайомитися з офіцерами прийшли зо 30 людей. Офіс був дуже потрібен. Це дійсно свято для нашого мікрорайону. На практиці зміниться це перш за все. Це люди будуть приходити сюди і виказувати свої якісь проблеми. Це буде, я сподіваюся, на оперативність реагування.
Це уже 15-та подібна станція в області. На її обладнання та автомобіль з міського бюджету виділили близько мільйона гривень. Натомість оргтехнікою, спецзасобами, табельною зброєю та формою офіцерів забезпечує Головне управління Нацполіції області, розповів Роман Коз'яков. Це, скажімо так, формат співпраці попередній органів місцевого самоврядування і поліції. А також, що в певній мірі дає змогу поліцейським заявити про себе, про те, що ми будемо працювати тут, ми будемо розпочинати свій день робочий на території населеного пункту Нове, а також завершувати. І ще, що характерно для вказаного проєкту, це спілкування із громадою безпосередньо за ініціативи, наприклад, старости, звітування за певний проміжок часу, що зроблено, які впроваджені, можливо, які подолані проблеми, які проблеми є перед громадою, які будуть визначені, яким чином вони долаються. Тобто постійна комунікація. Відсьогодні на станції працюватимуть два офіцера громади. Кожен має свій кабінет, де прийматимуть жителів мікрорайону. Окрім викликів, реагуватимуть на повідомлення в чаті мікрорайон металургів. Поліцейський офіцер громади виконує функції патрульного поліцейського і дільничого офіцера поліції, і ювенального поліцейського по роботі з дітьми, і перевіряє власників зброї, тобто охоплює дуже великий об'єм. Те, що робили в різних підрозділах, тепер ці функції в нас є, в поліцейських офіцерів громади. Режим роботи, який відповідає графіку, це з 9 до 6 години, і субота, неділя, вихідний. Але ми будемо залучати Нацгвардію, будемо самі патрулювати, коли буде така необхідність. Тобто п'ятниця вечір, субота вечір, неділя вечір, якщо це якісь святкові дні, вечірнє время, якщо якісь відбуваються масові заходи, на цих масових заходах обов'язково будемо присутні. Представники влади та Головного управління Нацполіції сподіваються, що відкриття станції у віддаленому мікрорайоні міста допоможе створити у новому безпечне середовище. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 15 саджанців магнолії посадили в парку Перемоги у Гайвороні. Висаджували дерева представники міської влади. Відтепер магнолії потребують регулярного поливу. Перші квітки з'являться через рік, а дерева виростуть максимум до 1.5 метра. Каже, 4-та алея фактично висаджена мною як міським головою в часу своєї роботи. У нас були і сакури, у нас є і кльони, у нас є і калина. У нас тепер вже є магнолії. Ми саджуємо так, щоб була якась приватна територія. Половину парку майже по радіусу фактично висадили, сталося ще половинку. Завтра, 10 липня, погода залишатиметься сухою та спекотною. Вітер 5-10 метрів на секунду. По області вночі синоптики обіцяють до 18 градусів тепла, а в день – максимум 30. По Кропивницькому буде до 17 градусів тепла вночі і 28 в день.